тут одна із цілей є не вивести їх з ладу, а надати якусь фейкову інформацію. Те, що ви, можливо, бачили, Зеленський захворів, або там ваша влада вами не опікується, ви нікому не потрібні. Оце все також, в тому числі, і робота хакерів, можуть зламати одне медіа і розповсюджувати ось таку там фейкову інформацію.